Парижу ніколи немає кінця, і кожен, хто там жив, має про нього свої спогади, що різняться від спогадів інших. Ми завжди поверталися в Париж, хоч би ким ми були, і хоч би як він змінився, і хоч би як важко чи легко було туди потрапити. Париж вартий того, і ти завжди діставав винагороди за все, що приносив йому в подарунок. А таким він був у ті далекі дні, коли ми були дуже бідні і дуже щасливі. Слова Ернеста Гемінгвея, якими він завершив власні мемуари «Свято, що завжди з тобою», чудово підводять підсумки в його довгих стосунках із цим без перебільшення неймовірним містом. Він закохався в Париж ще юнаком, молодим чоловіком, потрапивши до Франції в часи Першої світової. Без 5 хвилин поранений ветеран війни, без 5 хвилин представник того самого втраченого покоління. Під час Другої світової Ернест Гемінгвей, вже як відомий письменник і публіцист, ледь не пішки дійшовши до Парижу, одним із перших побачить звільнення столиці від німців. Між цими двома Парижами був ще один, той, що на початку 20-х років, власне, і зробив Ернеста справжнім письменником. Час, який Гемінгвей провів у цьому Парижі, був одним із найпродуктивніших за всю його кар'єру. І саме ці роки стали головною темою для «Свята, що завжди з тобою». Ця книга по-своєму унікальна. В ній автор описав те, що більшість письменників ретельно приховує від інших. Процес написання. Робота – це чи творчість, чи взагалі хвороба, як то маніакальна одержимість словами, вирішуйте самі. Та Ернест Гемінгвей ніколи не ставився до письменства легковажно. І це ледь не єдина сторона його суперечливої особистості, якою точно варто захоплюватися. Завдяки Якибук та циклу моїх документальних фільмів, у цьому випуску я вирішив занурити вас у атмосферу саме того Парижу 20-х років, де й творив Ернест, і це в свою чергу дасть відповідь на одне з головних питань, які й досі цікавлять його читачів, а саме, як писав Гемінгвей. Ернест Гемінгвей знайшов чудову квартиру в будинку номер 113 на вулиці Нотр-Дам-де-Шан. Вона займала увесь другий поверх двоповерхового будинку, позаду якого був великий внутрішній двір та тартак. Коли пили змовкали, це було дуже симпатичне місце з ніжним запахом деревини. У розпорядженні Ернеста була невеличка кімната, де він міг спокійно писати, але через метушню, що запанувала в будинку з появою немовля, він часто йшов працювати в кафе за звичай у сусідній Клозері де Ліла. Це було гарне кафе, тепле, чисте й привітне. Я повісив свого старого плаща на вішалку, щоб він просох, поклав приношеного капелюха на полицю над лавою і замовив каву з молоком. Офіціант приніс каву, я вийняв з кишені записника та олівець і заходився писати. Я писав про життя десь у Мічигані, а щодень був непогідний, холодний, вітряний, то й в оповіданні він виходив такий самий. Я вже не раз зустрічав кінець осені дитиною, підлітком, юнаком і знав, що в різних місцях про неї пишеться по-різному, де краще, а де гірше. Певно, це і є те, що зветься пересадженням у новий ґрунт, думав я. І людям воно, мабуть, потрібно так само, як і рослинам. В оповіданні хлопці пили, тож і я відчув спрагу і замовив ром Сент-Джеймс. Того холодного дня він видався мені особливо смачним. І пишучи далі, я з насолодою відчував, як чудовий мартиніканський ром зігріває тіло й душу. До кафе війшла дівчина і сіла за столик біля вікна. Вона була вродлива, її свіже обличчя сяїло, мов щойно викарбована монета. Якщо тільки монети карбують з гладенькою, обмитою дощем шкіри, а її волосся, чорне як вороневе крило, лягало навскіз на щоку. Я задивився на неї, переймаючись хвилюванням і збудженням. Я б залюбки ввів її у це оповідання чи куди інде, але вона сіла так, що їй було видно вулицю і вхід до кафе, і я зрозумів, що вона на когось чекає. Тож я знову почав писати. Оповідання писалося само собою, я на силу встигав за ним. Я замовив ще чарку рому Сент-Джеймс і поглядав на дівчину щоразу, як підводив голову чи застругував олівець, скидаючи стружки в блюдце під чаркою. Я побачив тебе, красуне, і тепер ти моя, хоч і чекаєш когось іншого. І хоч я, напевне, більше ніколи тебе не побачу, думав я. Ти належиш мені, і весь Париж належить мені, а я належу цьому записникові і цьому олівцеві.
Потім я знов заходився писати і заглибився у оповідання, занурився в нього з головою. Тепер же оповідання не писалося само собою, тепер писав його я, не підводячи голови, забувши про час, не думаючи, де я, не замовляючи більше рому Сент-Джеймс. Нарешті оповідання було закінчено, і я відчув, що дуже втомився. Я прочитав останній абзац, а тоді підвів голову, щоб іще раз глянути на дівчину, але вона вже пішла. Сподіваюсь, вона пішла з гарним хлопцем, подумав я. Записники в синіх обкладинках, два олівця, стругачка, наскладений ножик олівців не настачиш, столики з мармуровими стільницями, свіжий дух раннього ранку, щойно підметеної, протертої вогкою шваброю підлоги та ще трохи талану. Оце і все, що було потрібно. Талан мали привертати каштан і кроляча лапка, що лежали в правій кишені. Хутро на тій лапці давно вже витерлося, кісточки та сухожилки аж лисніли від довгого носіння. Кіхтики дряпали підкладку кишені, і ти знав, що твій талан тут, при тобі. Випадали дні, коли писалося так добре, що відтворивши місцевість, ти міг заглибитися в неї, пройти лісом на поруб, а там вибратися на узвище й побачити пагорби за вигином озера. Часом кінчик олівця ламався в конічному носку стругачки, і тоді ти прочищав її маленьким лезом складеного ножа, або ж дбайливо загострював ним олівець, а потім знову просовував руку в просяклу солоним потом ремінну петлю рюкзака, піднімав його, тоді просовував під ремінь другу руку, відчуваючи на спині вагу рюкзака, а під ногами соснову глицю, починав спускатися до озера. І раптом ти чув чийсь голос. «Здоров, Хеме! Що це ти надумав? Писати в кафе?» Це означало, що твій талант залишив тебе, і ти згортав записник. То було найгірше, що могло статися. Та виявляється, могло бути гірше. Одного дня Хедлі, перша дружина Ернеста, поклала у валізу всі рукописи свого чоловіка, вірші, оповідання, майже закінчений перший роман та короткі прозові нариси, з якими експериментував Гемінгвей. На Ліонському вокзалі Хедлі віддала валізу разом з рештою багажу носію. Проте, коли багаж наздогнав її в купе, вона виявила, що валізи немає. Втрата рукописів була драматичною, навіть романтичною історією, і вона гармонійно вплилася в сагу про видатну кар'єру Ернеста, що тільки-но починалася, і стала легендою про легенду. І ось тепер, сидячи у Ліпа, я почав пригадувати, коли ж я вперше спромігся знову написати оповідання після того, як усе втратив. Це сталося тієї весни, коли я повернувся до Хедлі після поїздки за завданням моєї газети. То була дуже нехитра історія під назвою «Не в сезон». Але насправді кінець її був не такий, бо в житті той старий повісився. Я зробив це за своєю новою теорією, згідно з якою можна випустити в творі усе, що завгодно, аби ти тільки сам знав те, що випускаєш. І тоді оповідання стане ще сильніше. І читач відчує в ньому щось більше, ніж він осягнув розумом. А тож, подумав я, тепер ти пишеш такі оповідання, яких не розуміють. Це річ майже певна. Та колись їх зрозуміють. Як ото трапляється з картинами? Потрібен тільки час та ще віра в себе. Ернест Гемінгвей чудово знав дві речі – як писати і як бути письменником. Він викарбовував власний стиль роками. Спочатку він майже відмовиться від прикметників, далі він буде працювати по принципу айсберга, залишаючи під водою все те, що читач має осягнути самотужки. Письменство – це ремесло, і воно має свої правила, які, якщо їх довелося б звести до єдиної концепції, диктують, що письменник має бути щирим. Тепер мені дивно згадувати, що перше думав про Скотта як про старшого письменника, але тоді, ще не прочитавши «Великого Гетсбі», я твердо зараховував його до старшого покоління літераторів. Я знав, що він пише для Saturday Evening Post оповідання, якими всі захоплювалися 3 роки тому, але я ніколи не вважав його серйозним письменником. У «Клозері де Ліла» він розповідав мені, як писав оповідання, які здавались йому добрими, які справді були добрими для Saturday Evening Post.
пост, але перш ніж відправити, переробляв їх, точно знаючи, які зміни треба внести в сюжет, щоб перетворити їх на ходовий журнальний товар. Мене це обурило. І я сказав, що, на мою думку, це проституція. Він погодився, що це проституція, але пояснив, що змушений так робити, бо журнальні гонорари потрібні йому, щоб мати змогу писати справжні книжки. Я зауважив, що письменник, який пише гірше, ніж може, просто занапащає свій талант. Скотт відповів, що спочатку він пише справжнє оповідання, а потім, руйнуючи і псуючи його, він уже, мовляв, не завдає собі шкоди. Я не вірив цьому і хотів таки його переконати. Але на підкріплення моїх доказів мені треба було мати бодай один власний роман, а я ще жодного роману не написав, відколи я почав обкраювати те, що пишу, уникаючи всього того, що лежить на поверхні, намагаючись творити, а не змальовувати, писати стало втіхою. Але це було страшенно важко, і я не знав, чи зможу колись написати такий великий твір, як роман. Нерідко над одним абзацем я працював цілий ранок. Побувавши в високих горах, я тепер майже не зважав на крутизну паризьких пагорбів і залюбки підіймався на них. Так само залюбки вибирався на останній поверх готелю, де винаймав для роботи номер, з якого було видно всі дахи та димарі кварталу на схилі високого пагорба. Камін у номері мав добру тягу і працювати там було тепло і приємно. Я приносив з собою дрібні апельсини та смажені каштани в паперових торбинках, обчищав її в ті схожі на мандарини апельсинчики і кидав їхні шкуринки та спльовував зернята в вогонь, а коли ще хотілося їсти, їв смажені каштани. Від ходіння, холоду і роботи мені завжди хотілося їсти. В тому номері на горі я тримав пляшку вишнівки, яку ми привезли з гір, і коли закінчував оповідання чи свою денну роботу, то випивав чарчину вишнівки. Закінчивши роботу, я ховав записник чи папір у шухляду стола, а якщо не з'їдав усі апельсини, клав решту в кишеню. Якби я залишив їх у номері на ніч, вони б замерзли. Я завжди працював, аж поки в мене щось виходило, і завжди припиняв роботу, коли ще знав, що має статися далі. В такий спосіб я міг бути певний, що й завтра мені писатиметься. Та часом, розпочинаючи нове оповідання, я ніяк не міг зрушити з місця. І тоді сідав перед каміном і стискав над вогнем шкуринки тих своїх дрібних апельсинів і дивився, як вичавлені з них бризки спалахують синіми пломінцями. А то ставав біля вікна, дивився на паризькі дахи і думав: «Заспокойся, в тебе завжди виходило, вийде й сьогодні. Треба тільки написати одне справжнє речення». Написати що найсправжніше речення з усіх, які ти знаєш. І зрештою я писав те справжнє речення, а від нього вже посувався далі. Одного разу Гемінгвей вирішив навідатися до видатної Гертруди Стайн. Ернест і Хедлі з'явилися в будинку номер 27 на вулиці Флорюс, мабуть, десь у березні. Їх прийняли у великій кімнаті, що нагадувала один із найкращих залів у найпрекраснішому музеї. За винятком того, що там був великий камін, було тепло та затишно, і вас пригощали смачною їжею, чаєм та натуральними міцними настоянками, приготованими з фіолетових або жовтих слив чи дикої малини. Стіни до самої стелі були обвішані картинами Пікассо, Сезана, Ренуаре та менш відомих художників. Під час першої зустрічі Гертруда посадила Ернеста поряд із собою і не зводила з нього пильного погляду. Наступні зустрічі вони проводили за довгими розмовами і переважно про книги. «Олдос Гакслі вже мертвий», – сказала мені міс Стайн. «Навіщо ви читаєте книжки покійника? Невже ви не бачите, що він уже мертвий?» Тоді я цього не бачив, а тому відповів, що його книжки розважають мене і дають змогу не думати. Читати після роботи було для мене потребою, бо не можна весь час думати про те, що пишеш. Нитка думок просто урветься, перш ніж ти завтра знову візьмешся за перо. Тіло потребує тоді якогось руху, фізичної втоми, і тут дуже корисна близькість з коханою жінкою. Це найкраще.
Але потім, коли настає спустошення, треба читати, щоб не думати, не згадувати про роботу, доки не візьмешся за неї знову. На той час я вже навчився не вичерпувати до кінця колодязь натхнення і завжди припиняв роботу, коли в глибині його ще щось лишалося, щоб за ніч джерела, якими він живиться, встигли наповнити його знову. Щоб не думати про своє писання, я після роботи іноді читав письменників відомих у ті роки – Гакслі, Лоуренса або ще когось, чиї книжки я міг дістати в бібліотеці Сільвії Біч або купити в букіністів на набережних. Сільвію Біч завжди можна було знайти в її книгарні та бібліотеці «Шекспір і компанія» на вулиці Одеон. Пізніше Ернест напише, що захоплювався її живим обличчям з чіткими рисами, красивими ногами. Сільвія була добросердечною, веселою, допитливою і краще за неї до нього ніхто не ставився. У книгарні Сільвії було повно книг та журналів англійською мовою, а над полицями висіли чорно-білі фотографії авторів. Може, ще й тому, що це був єдиний заклад, виявлений Гемінгвеєм в перші дні в незнайомому чужому місці, де надійно розмовляли англійською, Шекспір і компанія став, цитую, «особливим місцем у нашому житті». Як зізнавалася Хедлі, ми весь час ходили саме туди. Парижу ніколи не має кінця, втім, як і таланту до письменства, яким володів Ернест. І якби набентежила впевненість Гемінгвея у власній чарівності, важливо відзначити ту величезну перевагу, яку це почуття передало його письменницькій кар'єрі. Одного разу він зізнався своїй третій дружині Марті Гелхорн, що йому навіть не спадало на думку, що він не стане великим письменником. Але і оточуючи його люди так само не могли уявити, щоб його спіткала невдача. Вони не могли його не злюбити, навіть якби постаралися.